пан чи пропав, вічі не вмирати, вірмо до зброї. Піснями, віршами та історичними фото вшанували пам'ять видатного земляка Уласа Самчука. Захід приурочений 32-й річниці з дня відходу у вічність письменника. Сьогодні ми відзначаємо 32-ту річницю від дня смерті Уласа Самчука. Помер Улас Самчук, на жаль, не в Україні, а в Канаді. Але ми, як його земляки, земляки дуже видатної людини, не можемо не вшанувати пам'яті нашого письменника. І тому сьогодні в нас відбувається своєрідний захід, як вшанування пам'яті, ми запалимо свічку пам'яті, у нас буде хвилина мовчання, і на заході ми будемо більше говорити про останні роки життя письменника. В Рівненській обласній організації спілки краєзнавців України говорять, що досліджувати творчість і життя Уласа Самчука можна безперервно. Він триватиме стільки, скільки буде Україна та українці. Вдалося підготувати також видання публіцистики Уласа Самчука 1941-43 років, рівненського, так би мовити, періоду, коли він тут перебував. Ця книга вийшла, дай Боже пам'ять, здається, у 2008 році. Ну, а зараз звернулися колеги із Закарпаття, із Ужгорода, з пропозицією, щоб підготувати до видання його публіцистику періоду Карпатської України. Тобто це до теж 80 років в цьому році виповнилось уже з часу проголошення Карпатської України як незалежної держави. У найвидатнішому творі «Волинь» є трилогія. Це виведений збірний образ української молодої людини кінця 20-х, початку 30-х років, що прагне знайти місце України у світі та шляхи її національного, культурного і державного становлення. Саме роман «Волинь» приніс 32-річ письменнику світову славу. Я вирішив пройти стежками Уласа Самчука у Закарпатті, і в результаті цього вийшов такий фоторепортаж, фотозбірка про те, як сьогодні виглядають ті місця, якими він пройшов. І, звичайно, я побував у селах, де він вперше з'явився, а він вперше з'явився в Закарпатті на початку 30-х років. На завершення заходу відбулося вшанування письменника та покладання квітів до пам'ятника. І, як говорив Улас Самчук, силою не заставиш любити, серце не змусиш битися так, як це тобі заманеться. Олеся Джум, Михайло Кушнарчук. У ритмі подій.